те, чим можна спровокувати Росію, це своєю слабкістю. Українська армія на сьогоднішній день є сильною і готовою дати відсіч ворогу. Тому я думаю, що українська влада буде діяти відповідно до обставин і в разі необхідності буде запроваджений військовий стан. Війна буде тривати доки не будуть звільнені всі території, включно з окупованим Кримом.